Кінотеатр пропонує дітлахам мульт «Жив був кіт». Жанр – анімація, комедія, пригоди. Історія розповідає про маленького чорного кота Рудольфа, який живе у комфорті та затишку, адже має гарних господарів. Але безглузда подія приводить Рудольфа в величезне і абсолютно незнайоме для нього місто Токіо. Там він потрапляє під заступництво великого дорослого кота Іпая, якого бояться всі в окрузі. Так Рудольф знайшов собі наставника, який навчив його життя на вулиці і допоміг знайти нових друзів. Тож, друзі, мультфільм про хоробрість та щиру дружбу. У Вінницькому мистецькому центрі триває виставка живопису Ігоря Мельника. У фокусі експозиції – сад, який є невичерпним джерелом натхнення для художників. Але ви тут не побачите розмаїття ботанічних принад. Живописна серія Ігоря Мельника – це широта інтерпретації квіткових мотивів, що балансує над свіжістю і безпосередністю етюду та експресії.